повернути безпечне судноплавство у Чорному морі. Після низки переговорів і навчань країни НАТО, схоже, серйозно беруться за це завдання. Усі члени Альянсу, які мають вихід у цю акваторію, заявили про готовність очистити море від мін. В межах тристоронньої ініціативи, започаткованої під керівництвом нашої країни для протидії мінним загрозам в Чорному морі, ми провели третій раунд зустрічі Чорноморської цільової групи протимінних заходів за участі делегації з Туреччини, Болгарії та Румунії 22-23 листопада на базі нашого міністерства. Також ми плануємо провести церемонію підписання у Стамбулі 11 січня 2024 року за участі міністрів оборони трьох країн. Після цього у планах створення цілої флотилії мінних тральщиків та катерів з морськими дронами та водолазами. Працюючи спільно, кожна країна отримуватиме інформацію від колег щодо мінної загрози у всій західній частині Чорного моря. Головним завданням для цього морського союзу стане забезпечення безпеки проходження цивільних суден. Тому робота в першу чергу вестиметься саме маршрутами прямування сухогрузів, після чого силами, в тому числі й українських ВМС, планується повноцінне відновлення зернового коридору. Взагалі, в принципі, розмінується територія, скажімо так, виключно економічної зони. Вона чітко позначена для кожної країни. Також, відповідно, можливо розмінування так званих нейтральних зон. Спільно, якщо брати до уваги можливості проведення тральних робіт, розмінування території навіть з урахуванням цих трьох країн – це серйозна ділянка Чорноморського басейну. Окрім безпосередньо маршрутів проходження, кожна із країн особливу увагу збирається приділити і власній прибережній зоні. Адже біля турецьких та європейських портів уже неодноразово були помічені російські міни. І це щоразу зривало чи затягувало логістику. Ось ця загроза створює елемент нестабільності в роботі портових інфраструктур трьох даних країн. І це, відповідно, вже збитки національним економікам. Не для кого не секрет, що Туреччина зараз перебуває, скажімо так, у режимі економічної кризи. Відповідно, можливості проведення експортно-імпортних операцій – це поповнення національної скарбниці. Можливості це поповнити скарбницю і для України. Про її офіційну участь у тристоронній програмі розмінування поки що не повідомляється. Однак вона знаходиться в іншому союзі – морська коаліція, в якій також присутні Великобританія та Норвегія, також сприяють забезпеченню безпеки на морі. До речі, не випадковий українській стороні Великобританія передає тральщики для проведення розмінування безпосередньо в зоні економічних інтересів України. Також передаватимуться, очевидно, і вогневі засоби захисту акваторії Чорномор'я. Відповідно, під захистом українських гарпунів, нептунів, морських дронів та іншого, після ретельної роботи натівських тральщиків та водолазів, є всі підстави стверджувати, що щонайменше половина Чорного моря наступного року стане безпечною зоною для торгівельних шляхів.